Лопатило? Да, Саша. Хороший парень, ну гуманитарку, він нічого погано не робив. Да. Забрали машину. Уже витікали, вони забрали посередину. Заскочила, аж увійшли. І ще взять оба подполковник української армії. Ну, бачите. Це ж росіяни забрали. Це росіяни, да, це росіяни, хлопці, це не ваші, зразу кажу. А ось парень, умер пареньок, оце де столова це була, ну, де магазин оце. Парень умер, Саша. А такий пареньок класний. Прийшли, жінка осталася. Забрали машину дорогу, 5-10 стоя. А він щось син зробив, щоб вона не завозила. Так вони її на буксирі потягли. А, да, да, це далі. У Саші плохоті. У плохоті, Саш. Ну вони, хлопці, хто там уже стріляв, не будемо розбиратися. Ну ви так туди цілили. На другий день вибралися всі з того дому. А машина була хороша, він їм воно щось зробив, син, що її на не завезли. Вони її підчіпили зробив і потягли. Ну її зараз обнаружили, знаєте, де? У Вовки Марченка. Ну колеса зняті, все розібрано, нема ніде іншого. А джип і що воно, я не знаю. Ну, а Володя Марченко, а такий парень. Да, за нього, золотий, ви знаєте, пацан. За нього піднялися він, все цього. У нього землі, його не тронули, там же ж, бачите, Сашка спалили. Хороший, а цього парень не тронули брата. Угу. Тому що ну, він наш тільки хороший парень і до людей, а і розчитувався Володя, за землю гарно, все. Ніяких тих ніколи, щоб він там обдурив чи нагрубив. Хороша людина. Ну, у нього й не тронули. А оце ж останнє время там бабахнуло, там казали, і погиб солдат, чи два даже. Казали, насіння аж під самий потолок. Видать, не брали нічого. Да. Воно горіло. Воно, кажуть, горіло і горіло, горіло, так. Да. Ну то хлопець, я не знаю, від Бога, мабуть. І такий сідає невеселенький, і улибнеться. А що ж він вернувся зараз? Ні. Так, він вернув. Вони приїжджали обидва, і Сашко, і Вовка. Вони ж видно. А вони приїжджали були... вони? Приїжджали, тут були. Вони... Казали, Вовку бачили на блокпосту в Харкові з бородою. Тут я не бачила, з чим він з бородою, а так приїхали вони тож. Ну, у Сашка, бачите, спалили. Там щось понаходили. Не знаю, що вони там понаходили. А що це собака, як ваша? Ну, ми його кормимо. А тож я бачу, що він за вами. А там пареньок давав, молоко, кисло молоко. Отам, туди ніхто не поткнеться. Там насипано стільки, що зразу ж підірветься. А зараз у траві, що ти побачиш? Нічого ну, не побачиш. Тут вулиця йде ну сюди, да? Ні, нема. Це тут, знаєте що, ГРП. І там дорожка була, люди переходили. Як вони не попали від ГРП? Від ГРП ось куча. Ага. Ні, там може не по самому підірвати. Та це взагалі. Остався ще без нього. І газу немає так. А тоді взагалі вкрили. Ну так, а газ зробили чи ні? Тоді зробили, так. Ні, сьогодні казали, мали зробити. Товари можна жрати на котлі. Ні, десь на ту сторону, на тій стороні казали, що в роді є вже. Та ви що, ну хоча б. Вроді є світ. Газ. Там може зроблять, не ти вийшов, брати. Жрать вони. Та й холода ж йдуть. Сажі як чорти. Дров нема. Ну, вроді казали, що на тій стороні вже чимали сьогодні запустити. А ви, хлопці, відки скажіть, якщо не секрет? З Кіровоградської області. З Кіровоградської області, так? Да. Ну, я бачу, ви вже таке більш-менш в возрасті. 50 років. 50? А це молоді спари. Да. Хоча я ж кажу, оце туман. І це все зробилося, як оце підірвалося, все. Ну, Боже, мого сина теж. Я сина похоронив 3 роки, бо 25 октября, 53 роки. Да, о, так що? Один був син і нема. Остались з бабою, мені 84, я їй 82. Топаємо з ногами. Та не дай Боже, вже хлопці, хоч би воно вже закончилося. Готовиться на до сина. Хоч би який-небудь прогноз є, буде воно конець чи ні? Там нема прогнозу. Прогнозу нема, так? Ну, так. Да. Навіть вже, знаєте, слухайте. Оце, не дай Боже, ще тут підійдеться. Хочу. Він туди біжить. Та біжить. А ну, Господи. Ось там вони вижили. А він важенький. Кажуть, 5 кілограм їсть. Та не дай Боже, з чим він. Так що, ото така хлопчина життя була. Так, щоб вони, знаєте, там, ну, оце там якось парня забрали. Він чи був у розвідці, там, як служив, ну, в АТО десь там. І його оце забрали, хто його там чи заложив, чи Бог його зна. Ну, відкрили холодильник і м'ясо повикидали собакам, усе. А, з холодильника, ага. Да, і все, його ми не знаємо, чи його розстріляли, чи його відправили, може, туди десь далі. Його на Балаклею забрали. Ну, він випивав здорово.
і такий в оці був. Ну, там я... і машина ж була. Машину він чи пригнав. Ну, забрали щось таке. Машину. Вони не наші, вони, він приїхав, вони тут, дочка його вийшла сюди заміж. Ну, вони виїхали, зараз вона чи рожати дозна. Були, по-моєму, чеченці. Тут? Погони були і ленточки. Та й у цій же ленті, тільки в них же сині ленти. Перві як зайшли, коли магазин то відкрили. Ну, так, ми не знаємо, ми туди не ходили, забирати магазина продукти, ніде нічого туди не ходили. Ну, правда, людям вони, правда, продавали багато з магазина продуктів. Так, ну, да, насчет цього не дали з голоду вмерти. Нема ніде нічого, грошей нема, ні пенсії, ніде нічого. 7 місяців ми це не отримали, ніде нічого немає. А що, дали вже пенсію? Та вроді завтра обіщають віддавати. Як би тобі давати? Даватимуть. Слава Богу. Ну, я це посчитала, ну, пенсіонерів не дуже так і багато. У мене на карточку то йде, а жінка не отримала. Ну, а на карточку приходило? На карточку, так. На карточку йде. А Ольга Івановна де получає? Хто же ж на карточку? Тут. А, так завтра хай йде на 11. А Ніна прийшла, сказала. Да, Ніна Гусарова? Ніна предупредила. Ну, я поняла.